На площі Володимира Великого люди з портретами своїх рідних. Це сім'ї бійців Маріупольського гарнізону, які досі залишаються у полоні. Анастасія – сестра захисника Маріуполя Віталія Сенченка. Розповідає, не чула і не бачила брата майже 2 роки. Дуже рідко дзвонив, частіше дзвонив мамі. Я тоді поїхала у евакуацію з невістою його. Всі ці 2 роки вона дуже чекає на нього, вона робить все, аби він повернувся скоріше. Вона приймає участь у всіх акціях. Він завжди казав, що все в нього добре. Він дуже хотів, щоб ми поїхали за кордон. По брату я дуже сумую, але що поробиш, потрібно триматися. Мати Віталія Оксана Латанська – одна з ініціаторок акції «Незламні мають бути вільними». Її організаторами виступила Рада оборони міста та ГО «Сталева гвардія». Ця громадська організація об'єднує родини військовополонених. Моєму синові було 22 роки, коли він на початку лютого виїхав на планову ротацію міста Маріуполь. Він пройшов усі кола маріупольського пекла від першого дня і до моменту, коли надійшов наказ про припинення бойових дій і про вихід з комбінату «Азовсталь» для збереження життя маріупольського гарнізону. 19 травня я дізналася про те, що 18 травня мій син був виведений з території комбінату «Азовсталь» і потрапив він до Оленів, до Оленівського табору. У складі Маріупольського гарнізону воювало близько 500 криворіжців. Це нацгвардійці, танкісти, морпіхи, воїни Азову. Понад 250 криворізьких бійців досі залишаються у ворожому полоні. Вважаю, що наші хлопці всі є герої. Зараз їм там дуже тяжко. Кожен мріє, щоб потрапити додому, а підняти свою сім'ю, батько, мати, жінку, дітей своїх. Ми ждемо їх усіх, щоб вони повернулися як можна скоріше. І обов'язково, щоб були всі живі, щоб вся родина обняла їх. Син Тетяни Розумійко Олександр Марченко – нацгвардієць. З його частини у полоні 150 бійців. Військовий службовець Нацгвардії 3011, лейтенант. Йому 29 років. Він поїхав на ротацію. Там його війна і застала. Так він залишився там, тому що наказу не було вийти оттуда. Знали, що в Маріуполі, з Маріуполя вийшов, а де далі нічого не знаємо. У кожного своя особлива історія. Наталія Цишина до останнього чекала сина з полону, але нещодавно дізналася, що він загинув. Мій син разом зі своїми побратимами відбув на звичайну ротацію, таку, на яку вже це була в нього 3-я ротація, ще 8 лютого 22-го року. 9 лютого йому виповнилось 24 роки, вже своє день народження. Свої 24 роки він святкував вже з хлопцями у Маріуполі. Спершу він був на охороні місцевого аеропорту з хлопцями з усіма. Але десь за тиждень до початку війни він мені написав, що їх переводять на посилення на концертний завод. Там його застала війна. Ми з ним спілкувались вже не в телефонному режимі, а більш в режимі переписок в телеграм-каналі. І вже аж до кінця березня зв'язок періодично то втрачався, то відновлявся, так як уже в Маріуполі не було зв'язку. І вже у хлопців не було там їжі, не було води. Хлопці трималися, вели бої, тримали оборону. І ось одного разу він зник зі зв'язку надовго, десь на тиждень. І 30 березня нарешті я побачила в телеграм-каналі очікуваний зелений глазочок, світиться в мережі. І прийшло повідомлення. «Все хорошо, мам, ми отошли і укрились в убежище. 90% міста утеряно. Ми не знаємо, що буде далі. Ми вплавь ночі переплили залив в морі і біжали під обстрілом, але добрались до Азовсталі і попали в убежище. Тут все налажено, поки держимося». Я йому відповіла,
тільки тримайтесь, хлопчиків, тримайтесь, синочок. Ангела тобі охоронця. Я буду молитись за вас, за всіх. Все буде добре. Я дочекаюсь тебе обов'язково. Ви тільки вірте і тримайтесь. Наталя знає на пам'ять слова переписки з сином та зберігає усі його повідомлення. Він писав: «Мама, я кожен день утром смотрю в небо на горящий город, на убитих друзей. І просто кожне утро плачу і заставляю себе боротися. Тут смерть в воздухі, воздух пахне порохом, пилью і кров'ю». На самій Азовсталі, коли він туди потрапив, він в той же день, вони були направлені на зачистку Шлакової гори. Це була возвишеність над Азовсталю, і коли її захопили росіяни, вони мали змогу прямою наводкою обстрілювати територію Азовсталі. Тоді хлопці пішли на те, щоб зачистити ту гору, щоб мати можливість обороняти саму Азовсталь. І в тому бою мій син отримав важке поранення. Хлопці, які були з ним, витягли його з того бою, дотягли до бункеру на Азовсталі. І вже 31 березня він з'явився у мережі, але читав мої повідомлення і не відповідав. А 1 квітня написав: «Мам, я поранений». За кілька днів отримала від сина останні повідомлення. Ввечері 4 квітня він мені написав: «Мам, поки що сам нічого не знаю, да і сказати нічого не можу. Но молись сьогодні обо мені, як ніколи. Якщо дасть Бог, все буде добре, я завтра напишу». Це було останнє повідомлення. Наталя звернулась до військової частини, шукала сина. Там повідомили: з Олегом все добре, він на Азовсталі, в бункері, в шпиталі. Далі були відомі усім події, внаслідок яких бійці гарнізону опинились у полоні. Одного разу в одній з пошукових груп я прочитала повідомлення від однієї жінки, яка так само, як я, шукала свого чоловіка з 4 квітня. І вона писала: «Шукаю хлопців, які були евакуйовані гелікоптерами 5 квітня і які долетіли до Дніпра. Шукаю свідків, які можуть дати показання, свідоцтві про мого чоловіка». Я вирішила написати той жінці, і я запитала її: «Я хіба були 5 квітня гелікоптери?» Ця жінка мені сказала: «Так, 5 квітня вранці там були гелікоптери, їх було два. Один долетів, один ні». Об'єднавши зусилля з цією жінкою, переселенкою з Мелітополя, разом шукали своїх рідних. Нам вдалося знайти список з того збитого гелікоптера, який в той день не долетів до Дніпра. І в тому списку були прізвища і її чоловіка, і мого сина. Цей список дали нам дівчата-волонтери, які зустрічали у Дніпрі хлопців евакуйованих і там надавали їм допомогу. І коли ми зв'язалися з патронатною службою Азова, то нам сказали: «Не шукайте дівчата з того списку, бо той гелікоптер не долетів». На тому борту було 8 поранених. Жінки вже знали їхні прізвища і почали шукати в соцмережах родичів бійців. І вже через них ми знайшли рідних пілотів, фігурівців, які були. Як виявилося, в той день було збито не один, а два гелікоптери. Наш гелікоптер впав в сірій зоні. Вони, розумієте, не долетіли додому 2 хвилини. Вони впали в Запорізькій області, Васильівський район, село Новоселівка. На той час це було 3-4 кілометри до наших позицій. Із нашого гелікоптера прийшло повідомлення, що в нього пробитий топливний бак, іде виток пального. І пошуково-спасальний гелікоптер, коли прилетів на місце падіння нашого вертольота, вони побачили, що вертольот лежить і димиться. Вони прийняли рішення сідати, і в цей момент їх також збила ракета. З того гелікоптера було 2 виживших, яких росіяни показали на своєму каналі. Далі знову пошуки і крах останніх сподівань. Ми знайшли людей на той окупованій території, де впав наш гелікоптер. І знайшли того, хто їх зібрав і поховав. Вони були 16 чоловік в одній могилі поховані, хлопці наші. Ми домоглися ексгумації повернення тіл наших хлопців на територію України. 7 травня 23-го року наших хлопців повернули додому.
когось досі тривають ще експертизи, в когось вже ідентифікований і похований з цих гелікоптерів. Я отримала повідомлення від слідчої про те, що проведена експертиза і встановлено 99,9%, що то мій син. Ми знайшли відео зі збитого гелікоптера, яке росіяни виставили 31 січня 2023 року. І на тому відео, на уламках гелікоптера, я впізнала свого сина. Він був одягнутий у форму Азова. І вони ходили і знімали. Знімали, бо думали, що вони піймали крутого азовця. Вони так і написали під тим відео, що їхнім ППО була присічена попитка вивозу командирів Азова. Але моя дитина воїн, він солдат, але не командир. І зовсім не інструктор, іностранний. Звичайна людина, яка жила, мріяла. Мріяла будувати своє життя. Мріяла одружитися. В день акції «Незламні мають бути вільними» Наталя знайшла у собі сили пройти разом з тими, хто чекає своїх синів і чоловіків з полону. Хто має надію обійняти своїх рідних, які до останнього захищали Маріуполь. Вікторія Добровольська, Денис Захаров, «Постфактум».